Сьогодні в Україні відзначають 6-ту річницю виходу сил АТО із Дебальцевого. Вшанували пам'ять загиблих воїнів і у Мукачеві. 6 років вся Україна згадує ті події, що відбувалися на сході нашої держави в лютому 2015 року. Такі населені пункти, як Дебальцево, Рідкодуб, Чернухина, Логвінова, Углігорськ, стали прикладами мужності наших військових. Прикладами. Але, на жаль, ці приклади розривають наші серця від розуміння, що ми ніколи вже не повернемо наших синів України. Бої в Дебальцевому стали однією з ключових подій у протистоянні на Донбасі. У ньому взяли участь тисячі бійців та сотні одиниць техніки і артилерії з обох сторін. Багато хлопців, які загинули саме під Дебальцево, коли загинуло іменно під час виходу з цих населених пунктів Чернухина, Нікішина, Рідкодуб, ну і безпосередньо з Дебальцева. Під час виходу, так само, коли був перекритий маршрут руху до Артемівська, це в населеному пункту Логвінова, теж загинули наші бійці. Бійці, яких зараз бачите, їхні могили тут, вони були як зразковими військовослужбовцями нашої бригади, як і до війни виконували свій обов'язок, свій військовий обов'язок, і вони його виконали і під час війни. Також 18 лютого відзначають ще одну трагічну річницю – 7 років від початку найзапекліших боїв на Майдані Незалежності із боку вулиці Інститутської. 7 років тому у Збараж до простої сім'ї зателефонував юнак, якому було 19 років, звали його Устим Голоднюк, і каже: «Мамо, небо падає». З цих слів почався страшний розстріл мирної ходи на Інститутській. Україна і досі живе в умовах війни. І тому слова подяки та побажання наснаги і якнайшвидшого припинення військових дій на сході України лунали сьогодні і на честь тих, хто зараз відстоює незалежність нашої держави. Звертаючись до вас, до всіх воїнів 128-ї бригади, що на вас лежить відповідальність на даний час не лише за мир, але і за гідність нашого війська. І тому те, що ви творите зараз, будує гідність на майбутні роки, про що ми і молимося, і про що ми просимо у Господа Бога. Вже 6-й рік, 18 лютого, для всіх українців – сумна дата. Цього дня вшановують пам'ять полеглих героїв під час виходу з Дебальцева, також усіх тих, хто не повернувся зі сходи, захищаючи батьківщину. Традиційно на пагорбі слави в Ужгороді хвилиною мовчання вшанували воїнів та поклали квіти до могил бійців. Сам напад ще раз підтверджує безглуздість, безпринципність російських військ і взагалі кремлівського військово-політичного керівництва, авантюрного навіть на той час, коли Дебальцево по рішенню мінських тоді, пам'ятаєте, домовленостей, по рішенню ТКГ засідання групи перейшло під контроль українських військ збройних, але все одно була команда з Кремля про те, що почати наступ, яка забрала життя наших кращих співвітчизників. Щороку маємо згадувати, маємо надавати, вшановувати пам'ять, світлу пам'ять їх загиблих хлопців, які віддали своє життя за незалежність України. Під час бойових дій в районі Дебальцевого у період з 15 січня до 18 лютого загинуло більше сотні військових, майже 300 були поранені, ще 20 зникли безвісти. Страшні дуже вуличні бої. З відеороликів, якщо ви звертаєте увагу, можна спостерігати, як бомбив противник саме Дебальцево, як він здійснював їхній обстріл населеного пункту, по будівлям, по всьому. Коли сутичка з противником була на відстані кидання ручної гранати. Деякі епізоди, можливо, і переходили в рукопашні бої. Захист Дебальцева – це сумна сторінка історії. Водночас це яскравий приклад, як українці люблять свою країну і готові стояти за її незалежність до останнього. Ми показали всьому світу, що таке
оборона, що таке вуличні бої, що таке вдосконалення матеріальної бази, зброї, що таке маневри силами та засобами. Головне, що ми показали, це ми показали ворогу, що наші воїни, наші солдати, офіцери і наші громадяни не віддадуть жодного кроку, не зроблять назад і не віддадуть жодного сантиметра землі.